Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». І одразу до головного. У Кабінеті міністрів України відбулася відеоконференція за участю представників Міноборони. Акцентом розмови стали соціальні питання. За круглим столом представників громадських організацій, органів місцевої влади, військовослужбовців об'єднала тема реформування та розвиток Збройних сил України. На питання відповідав Володимир Можаровський разом із профільними керівниками структурних підрозділів Міністерства оборони. Учасники засідання проаналізували досягнення та проблеми Збройних сил України за 2012 рік та окреслили перспективи розвитку. Особливу увагу приділили питанням житловому і грошового забезпечення військовослужбовців. Вже заплановано до кінця поточного року закупити до 40 квартир у Харківському гарнізоні, до 35 квартир у Дніпропетровську або Павлограді, 288 заплановано здати в Одеській області. Найбільшу ж частину помешкань буде зведено у 2013 році. Крім цього, Міністерство оборони спільно з Міністерством соціальної політики планують зрівняти грошове утримання представникам усіх родів військ шляхом збільшення посадового окладу та окладу за військове звання. Також з 1 січня буде збільшено пенсії до 35%. Ми йдемо шляхом наближення сьогодні посадових окладів до державного посадових окладів військовослужбовців до державних службовців. Ця різниця сьогодні складає 55%. От перший етап вирішення цього питання передбачається з 1 січня 2013 року. Під час відеоконференції від харків'ян надійшла пропозиція перейменувати військово-патріотичну гру «Зірниця» у «Захисник миру». Надо поработать над тем, чтобы поменять формат проведения. Вот, скорее всего, более современно это звучит и, наверное, лучше будет восприниматься. На всі запитання представники Міністерства оборони намагалися дати вичерпні та відверті відповіді. Символічно, що розмова відбулася напередодні 21-ї річниці Збройних сил України. Начальник Генерального штабу Збройних сил Володимир Замана спілкувався з представниками військово-дипломатичного корпусу, акредитованими в Україні. Такі зустрічі є обов'язковими та проводяться щорічно. Генерал-полковник Володимир Замана розповів про сучасний стан української армії та перспективи її розвитку. Йшлося про відновлення авіаційної техніки, покращення соціальних гарантій та скорочення війська. Зокрема, питання переходу на контрактну службу безпосередньо торкнеться призовної молоді. Чисельність військовослужбовців, таких, які призиваємо, зменшилась тільки за останній рік-півтори, практично в половину. На сьогодні ми призиваємо восени 12 тисяч, трошки більше 12 тисяч військовослужбовців. На весну сплановано десь 8-9 тисяч, і цей процес буде продовжуватись. Ми заявили і однозначно йдемо до того, враховуючи те, що ми заявили, йдемо до того, що в 2013 році восени буде припинено призов на військову службу за призовом. Найближчим часом планується також збільшити грошове утримання військовослужбовців. Ми почали процес підвищення соціального забезпечення військовослужбовців. Десь на 50% ми поетапно йдемо, і цей процес буде продовжуватись в наступному році. На сьогодні десь 50% військовослужбовців – це різних видів і родів військ. Це в першу чергу військово-морські сили, військово-повітряні сили, ВДВ. Збільшено грошове забезпечення в два рази. Цей процес буде завершений, збільшення грошового забезпечення, десь весною наступного року. Цього року акцент було зроблено на модернізації наявних зразків озброєння та військової техніки. Так, авіаційні частини повітряних сил отримали 35 оновлених літальних апаратів, а до кінця поточного року ця цифра зросте до 50. Цей процес зараз набирає силу, оскільки ми йдемо по шляху зміни поглядів, сучасних поглядів, вам вони відомі, на перспективу щодо форми способів застосування Збройних сил. Рухатися шляхом реформування керівництву Збройних сил України допомагають і іноземні військові аташе.
Протягом року була проведена велика кількість заходів зі Збройними силами України. Приємно вразила відкритість в українському війську. Мені це дуже подобається, і я сподіваюся на подальшу співпрацю. Армія скорочується. До 2017 року майже 100 тисяч осіб залишать лави Збройних сил України. Що робити далі тим, хто присвятив своє життя захисту вітчизни? Сьогодні військовослужбовці чесно служать батьківщині, відпрацьовують бойові завдання, а завтра будуть змушені освоювати нові професії. Тому про соціальну адаптацію військових потрібно дбати вже тепер. Ми зацікавлені, щоб наша армія набула рівня європейського, наблизитися до європейських стандартів. Тому ми сьогодні будемо говорити, як в умовах реформування Збройних сил, яке безпосередньо приведе до скорочення чисельності Збройних сил, ми знаємо, зробити цей процес безболісним. В основному цей процес вирішується за рахунок чого? Міжнародних проєктів. Це проєкт ОБСЄ, це програми НАТО і проєкт, який проводить Україна з Королівством Норвегія. За підтримки закордонних організацій, українські військові мають змогу закінчувати курси перепідготовки офіцерів, що звільняються із лав Збройних сил, та отримувати професії конкурентоспроможні на ринку праці. Проте і тут є проблеми. Державна концепція остаточно не затверджена і потребує відповідного фінансування. Тож на засіданні круглого столу учасники обговорили нагальні питання соціальної адаптації військовослужбовців. Наша цель – оказать содействие в начальной реализации проекта и способствовать тому, чтобы государственные структуры могли сами в дальнейшем осуществлять ту или иную программу. Мы не только охватываем военнослужащих, но и членов их семей. Звільняючись з армії, не варто ставити крапку у своїй кар'єрі. Кожен військовий має унікальну нагоду безкоштовно отримати сертифікат як державного, так і міжнародного рівня. Лише цього року понад 250 осіб стали новоспеченими фахівцями у різних галузях. Тема переозброєння для українського війська є пріоритетною. Зразки техніки та зброї розробляють спільно військовослужбовці і науковці. Нині тривають випробування нового снаряда. Його високі технічні характеристики були підтверджені вже під час дослідницьких експериментальних командно-штабних навчань «Перспектива-2012». Україна по праву вважається одним із провідних виробників зброї. Зараз на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ ми маємо можливість поспостерігати за випробуваннями чергового зразка озброєння, який в майбутньому буде використовуватись підрозділами артилерії Збройних сил України. Враховуючи досвід провідних країн-розробників високоточної зброї, підприємство «Науково-виробничий комплекс «Прогрес», яке розташоване у місті Ніжин, розробило власний комплекс такого сучасного озброєння. Новий український снаряд призначений для ураження бронетехніки, командних пунктів та інших захищених цілей і може застосовуватися в наземних артилерійських системах типу гаубиць М100С або 2С3 «Акація». Якщо порівняти зі штатним артилерійським пострілом, то квітник трішки довший і важчий приблизно на 5 кілограмів. Його характерною особливістю є наявність лазерної напівактивної головки самонаведення, яка працює в парі з далекоміром 1D15, який стоїть на машині управління і підсвічує ціль. Ці та інші технічні удосконалення дають майже 100% ймовірність поразки цілі з першого пострілу. Плідно з науковцями, які випробовують новий боєприпас, працюють і офіцери, артилеристи та особовий склад 55-ї окремої бригадної артилерійської групи 72-ї окремої механізованої бригади, що у місті Біла Церква. Для подавлення зводно-опорного пункту нам потрібно вести вогонь цілим дивізіоном, трьома батареями системи 2С3 і витратити близько 750-800 осколково-фугасних боєприпасів. Тоді як для поразки цього взводно-опорного пункту снарядом «Кютрик» достатньо 7-8 боєприпасів, і для цього можна використовувати лише одну гармату, яка буде чітко стріляти по
визначеним цілям, по машинам піхоти, по бронетранспортерам. Артилерія – це колективна зброя. І не дивлячись на високу технологічність боєприпасу, ефективність його використання залежить від злагодженої роботи багатьох людей. За моєю спиною знаходиться замаскована під ландшафт місцевості машина командира батареї. Саме тут збираються усі дані про мішені, які знаходяться близько 2 кілометрів від неї, і передаються на вогневу позицію. А вже на вогневій позиції розрахунок бойової машини здійснює постріл експериментальним боєприпасом. Ціль 201. Дирекційний 4293. Пуск готов. Постріл. Ціль уражена. Десна. Стій записати ціль 201. Дон, я Десна. По цілі 201 стрільбу закінчив. Витрата 1. Попередні випробування нового зразка озброєння показали його високу ефективність. Підтвердженням цьому є підбита самохідна артилерійська установка. На сьогодні такою зброєю можуть похвалитися лише декілька країн. Це, зокрема, Росія, Сполучені Штати Америки та Великобританія, а тепер ще й Україна. На думку фахівців, квітник вже найближчим часом може бути прийнятий на озброєння української армії. У військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка завершилась міжнародна науково-практична конференція «Військова освіта та наука. Сьогодення та майбутнє». У ній взяли участь 380 науковців, серед яких провідні професори та доценти. Перша така конференція пройшла в 2004 році. Спектр питань був доволі широкий – від перспектив розвитку військової освіти і науки до можливих шляхів технічного переоснащення армії. Захід мав неабиякий успіх та зацікавив не лише вітчизняних, але й чимало іноземних вчених. І вже цього року географія його учасників розширилась до 11 країн. Конференція викликала зацікавленість не тільки науково-педагогічних працівників, тих фахівців, професіоналів, які залучаються до підготовки військових кадрів, але викликала цікавий, жвавий інтерес також і науковців, представників центральних науково-дослідних інститутів, науково-дослідних установ, і не тільки військових, а й цивільних. Захід присвятили пам'яті першого начальника військового інституту, доктора технічних наук, генерал-лейтенанта Сергія Жукова. Він, власне, і започаткував цю конференцію. Підтримання безпеки в повітряному просторі є одним з найважливіших аспектів захисту держави. Тож, українські військові постійно готуються до реальної протидії терористичним проявам у небі. Так, днями на аеродромі Бельбек сили протиповітряної оборони виконували умовне завдання, перехоплювали ціль та примусово саджали об'єкт у визначеному місці. Детальніше про сценарій тренування в наступному сюжеті. За легендою тренувань, підрозділи несли бойове чергування з протиповітряної оборони. У цей час Су-25 бригади тактичної авіації повітряного командування «Південь» виступив у ролі літака, що може вчинити терористичний акт. На його борту знаходиться зброя. Військовий аеропорт «Бельбек», що в Криму, отримує сигнал про порушника. У повітря піднімається винищувач «Міг-29», перехоплює ціль, супроводжує її та примушує до посадки на аеродромі. За співпраці зенітно-ракетних підрозділів та підрозділів радіотехнічних військ завдання було виконано успішно. На протязі цього місяця завдання подібні за змістом та задумом частиною виконувалися тричі. Тобто в порівнянні з минулими місяцями та минулими роками це значна інтенсивність, яка призводить до того, що навики льотного складу за такими складними непростими видами виконання польотів покращуються та затверджуються на практиці. Це дуже позитивно. Керував заходом командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Юрій Байдак. Він зазначив, що такого роду навчання дають можливість пересвідчитися у спроможності військових гарантувати безпеку повітряного простору. Близько 500 слухачів Національного університету оборони України вдосконалили свої знання в ході командно-штабних навчань. Було залучено майже 100 викладачів. Заняття стало логічним продовженням військових маневрів, які проводять Збройні сили України, зокрема цьогорічних дослідницьких навчань «Перспектива-2012». Наші журналісти уважно стежили за перебігом подій. Правильно планувати дії та застосовувати підпорядковані підрозділи – саме ці питання стали акцентом цьогорічних КШН. Основна мета навчань, які проводяться, це дати практику слухачам працювати на відповідних посадах, на які вони будуть призначені після випуску в 2020
2012 році і підуть у війська проходити службу. До того ж, офіцери мали змогу вдосконалити способи ведення загальновійськового бою та інформаційної боротьби, вчилися самостійно ухвалювати рішення. Головним, чому ми вчимо наших слухачів, це захистом незалежності нашої держави, територіальної цілісності. Під час розроблення замислу нами враховані були досвід Великої вітчизняної війни, в основному досвід оборони міста Києва, оборони міста Одеси, пересування значних військових формувань по території України, а також досвід локальних війн і збройних конфліктів сучасності. Особливістю командно-штабних навчань стала взаємодія підрозділів всіх видів та родів військ. Єдиний задум бою та загальна оперативно-тактична обстановка. Це дало змогу слухачам більш детально визначити дії свого з'єднання у досягненні спільної мети. Слухачі оперативно-тактичного рівня фахівців ВМС повинні бути готові до ведення дій до управління силами в ході сучасних воєнних конфліктів, які характеризуються швидкоплинністю, які характеризуються застосуванням з боку противника найсучасніших засобів, новітніх засобів. Все це вимагає динамізму в прийнятті рішень, обґрунтованості, ну і безумовно це волі до перемоги. Заняття проходили не тільки у стінах університету. В ході цих навчань практичні навички слухачів закріплюються на навчальній матеріальній базі військ. Це радіотехнічна бригада, зенітно-ракетна бригада, бригада тактичної авіації та навчально-тренувальний центр, де слухачі після відпрацювання навчально-методичних матеріалів на в класних аудиторіях здійснюють управління бригадами тактичної авіації, зенітним ракетним полком, радіотехнічною бригадою відповідно на відповідних навчальних командних пунктах. Загалом було відпрацьовано весь комплекс завдань, які можуть виконувати військові під час відсічі збройної агресії. Той командир цінний, який виконує свої завдання з найменшими втратами. Ото командир. Для цього треба думати. Для мене, то це основна задача, яку ми робили. І думати, і приймати рішення не шаблонні. Вони повинні бути, ну, як зараз модно кажуть, креативними. Тобто треба шукати таке, щоб воно було неочікуване для противника. І не боятися цього. Це моє глибоке переконання в цьому. Я думаю, що де в чому нам це вдалося. Для підготовки слухачів тактичного рівня такі навчання є дуже важливими. Заключним етапом стануть КШН із залученням фахівців вже й оперативно-стратегічного рівня. Військовослужбовці продовжують брати активну участь у вихованні молоді. В рамках проєкту «Армія дітям» у Чернігові вже вчетверте пройшов міжнародний дитячий музичний фестиваль «Квітка миру». Під супровід симфонічного оркестру військово-музичного центру сухопутних військ виступили діти з України, Росії та Німеччини. На дитячому музичному фестивалі Україну представляли юні таланти з Чернігова, Києва та Одеси. Наше місто вже традиційно не просто старовинне місто, а ми входимо, скажімо так, в культурну лігу Європи, оскільки той фестиваль, який ми започаткували 4 роки тому назад, сьогодні це вже традиція древнього нашого Чернігова, і ми святкуємо за допомогою молодих виконавців. На запрошення керівництва військово-музичного центру до Чернігова вже вдруге приїхав юний скрипаль з Німеччини Леон Шмукерт. Я буду грати концерт Мендельсона для скрипки. Мені подобається ця композиція, вона чудова. Я б хотів її виконувати якомога частіше. На українській сцені вперше Катерина Корнішина з Москви. Вона одна із останніх учнів видатного педагога Юрія Должикова. Сьогодні могло б исполниться 80 лет моєму першому професору, заслуженому артисту Росії Юрію Ніколаєвичу Должикову. Цього флейтиста знали во всьому світі, я сьогодні буду грати для нього. Нині популярний проєкт «Армія дітям» бере свій початок з прем'єри дитячого мюзиклу «Великий малюк Гулівер», поставленого 2008 року. Тепер до участі у фестивалі запрошують найкращих молодих солістів Європи. Проводять благочинні акції. Українські діти мають унікальну нагоду проявити себе. Відомий французький письменник Оноре де Бальзак казав, справа не стільки в костюмі, скільки в умінні його носити.
Особливо ж це актуально, коли йдеться про однострій. Адже військовий одяг свідчить про належність до того чи іншого виду, роду військ, службову категорію і навіть є елементом статутного порядку. Військова форма одягу має велике значення як в повсякденній діяльності військ, так і під час ведення бойових дій. Колір полотна та знаки розрізнення визначають належність військових до Збройних сил тієї чи іншої держави світу. В українській армії за роки незалежності на однострої з'явилась в основному тільки символіка з зображенням українського тризуба. Звичне для всіх полотно камуфляжу і парадної форми залишилось у спадок від радянської армії. Про форму нового зразка високопосадовці оборонного відомства говорили постійно, проте солдати приміряють її тільки тепер. Десантники одеті в нову форму. И эта форма совершенно другая, она дает возможность анонисковое движение, она очень удобная, и ребятам она очень нравится. Нова форма, в якій один із підрозділів брав участь у навчаннях «Перспектива-2012», суттєво відрізняється від старого зразка. Вона більш комфортна, матеріал витримує температурні коливання від мінус 40 до плюс 40 градусів за Цельсієм. Також підвищена вітро- та водостійкість. До того ж, ця форма більш водонепроникна і розрахована навіть на захист від відкритого полум'я не менше 4 секунд. Та й одягати різні комплекти можна у будь-яких комбінаціях. Видали нам не один комплект, да, от форми, видали різні варіанти, там кілька різних: літня форма, демісезонна форма, вот, кілька видів нам видали світерів, кілька видів термух. И можно на самом деле комбинировать это все. Вот. В зависимости от того, какая задача поставлена и что в конкретном случае вот нам сейчас надо выполнить, чтобы мне было наиболее комфортно, вот, тепло, да, чтобы я не переживал о том, что я где-то могу замерзнуть, да, вот если какая-то засада, а сосредоточился на выполнении задачи. Можу наголосити лише на перевагах даного зразка, тому що по всім канонам він перевищує нашу стару форму. Це починаючи від крою, закінчуючи комфортабельністю. Даний зразок забезпечує виконання завдань набагато краще. Кожного місяця військовослужбовці, які отримали нову форму, вноситимуть свої зауваження та пропозиції. Це допоможе виявити недоліки крою та запустити в масове виробництво вже вдосконалений варіант. Після цього, як нову форму протестують, розробники внесуть поправки в крій. З огляду на це, вислів 7 раз відмір і один відріж є актуальним, як ніколи. Над сучасним одностроєм працюють провідні спеціалісти Центрального науково-дослідного інституту Збройних сил України та фахівці відділу з розробки військової форми одягу Центрального управління речового забезпечення тилу Збройних сил України. З 1 жовтня проводиться дослід носіння. Буде проводитися протягом 6 місяців. На підставі проведення носіння будуть зроблені відповідні акти і висновки. За результатами дослідних випробувань будуть підготовлені пропозиції щодо забезпечення вітчизняного війська сучасними предметами спорядження та нової форми одягу, а також переглянуті норми забезпечення та строки носіння. В зв'язку з тим, що ми підвищуємо, перше, якість, функціональність, з рахуванням того, що ми йдемо до того, що буде контрактна армія за контрактом, а військовослужбовців строкової служби не буде. Звичайно, терміни будуть збільшені завдяки якості і багатофункціональності цієї форми одягу. Камуфляж у перекладі з французької – маскування. Захисний колір польової форми робить менш помітними людей у навколишньому середовищі. Камуфляж буває однотонний і різнокольоровий. Найпоширенішим є колір хакі. Як свідчить досвід попередніх років, модель військової форми залишається незмінною не одне десятиріччя. Тому пошиття мундира – справа відповідальна. Зазвичай повсякденний камуфляж використовують військові. Проте елементи цього одягу уподобали і цивільні. Так, на військовій атрибутиці базується стиль мілітарі. Камуфляж вільно продається в мисливських, рибальських магазинах. Шиють його і на замовлення. Отже, придбати може кожен охочий. Знаходжусь зараз в костюмі, який в мене є як робоча спецодяг. Приналежність обозначає шеврон, обов'язково, який має бути пришитий по уставу. Если его нету, то я считаю, что никакой принадлежности никаким войскам человек не имеет. Людмила Марченко, продавчиня одного з військторгів, розповідає, що там, звідки вона родом, у камуфльованому одязі ходить пів села. А сама вона продає форму без обмежень. Ми не можемо так, чоловіка відказати в його просьбі. Ми ж не будемо всіх студентів перевіряти документи. Без документів ми, звісно, такі речі, як дубинки,
не відпускаємо. Людину у військовій уніформі можна побачити де завгодно. На перший погляд, нічого в цьому страшного немає. Але для армії це удар по іміджу. Дійсно, стан справ такий, що елементи військової форми одягу доступні для всіх верств населення. Для того, щоб цього уникнути, моя думка заключається в тому, що військова форма одягу повинна продаватися в спеціалізованих магазинах по посвідченням військовослужбовця. З кожною епохою від козацтва і до сучасних збройних сил однострій змінювався. З'являлись нашивки, шеврони, погони, значки. Різним був і догляд. У полку президента України є зразки сучасної козацької форми одягу, яку використовує підрозділ почесної варти під час зустрічі президентів інших країн, послів та делегацій. Дана форма є формою козацького війська в колишньому Чорноморської сотні. В подібному фасоні зустрічали козаки Катерину ІІ, яка приїжджала у Криму, у Крим. Козаки були одягнені приблизно в таку форму. В даний момент це є національною символікою українського війська, тому що дана форма підкреслює традиції українського козацького війська. Цей однострій з високоякісної бавовни, вишивка на рукавах та на погонах зроблена із золотої канителі. Комплект такої форми на момент пошиття у 1999 році коштував близько 4 тисяч гривень. За часів Петра І гудзики пришивали на рукав солдатського мундира з лицевого боку. Здавалося б, вони там не потрібні, проте у такий спосіб відучували солдатів витирати рукавом рот після їжі, щоб надовше зберегти дороге у той час сукно. Цікавим історичним фактом є й те, що перед Другою світовою німецькі нацисти обирали коричневий колір мундира як один із своїх символів. Обирали не спеціально, а з цілком прозаїчної причини. Коли Німеччина втратила свої африканські колонії після Першої світової війни, на складах залишилася велика кількість коричневої уніформи, призначеної для африканських ландшафтів, і придбати її для штурмових загонів було дешевше. Тому саме коричневий колір і до сьогодні асоціюється з нацизмом. За цікавими відомостями про українську військову форму ми звернулися у Національний військово-історичний музей України. Дуже цікавий момент. Є така фраза «работать спустя рукава» в російському варіанті. Верхня одежда у Колнишевського – це «кунтуш», це польський варіант одежди для вищої знаті. В російському варіанті це «кафтан». Так от, обратите внимание, виріз на рукаві, де виходить на рівні локтевого згиба, виходить, що більше половини рукава ще болтається внизу. И, естественно, знать не могла работать, заниматься таким тяжелым физическим трудом, потому что рукав бы тогда болтался, просто-напросто находился на земле. Естественно, фраза «работать спустя рукава» относилась только к знати і от к этой одежде того історичного періоду. Новий одяг, у який буде переодягнена українська армія, поділяється на базовий та спеціальний. Базовий включає у себе літній, демісезонний та зимовий комплекти, взуття, удосконалену розвантажувальну систему, а також бронежилет. Бронежилет панцирний полегшеного зразка. Відрізняється, що він дійсно полегшеного зразка, зручний в використанні, як на військовослужбовці. Служби тилу Збройних сил України спільно з підприємствами вітчизняної промисловості працюють над розробками нових матеріалів та виробів. Вже створені моделі камуфляжів з новою кольоровою гамою. До середини наступного року такі зразки матимуть усі підрозділи Сил спеціальних операцій. Після того, як однострій піде на конвеєр, українське військо виглядатиме по-новому. Мундир, старий він чи тільки-но зі складу, постійно потребує догляду. А за охайний зовнішній вигляд можна отримати подяку від командира. Загалом, нова форма не тільки покращить імідж армії, а й надихатиме на нові успіхи та перемоги. На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Хай вам щастить в житті та службі!